Станіслав Скавронський, виконруб комунального підприємства з ремонту доріг, розповів, 8 робітників сьогодні на вулиці Кам'янецькій готують дорогу до асфальтування. Опускають камінь між пішохідним переходом та дорогою. Ми проводимо пониження бортового камня в місці переходу людей, щоб було зручно. Попіднімали всі люки, які треба було підняти. І вночі плануємо покласти асфальтобетонний слой на дорозі. Як зазначає Станіслав Скавронський, наразі працюють на одній смузі дороги. Як бачите, заторів немає, бо ми працюємо з краю, нікому не заважаємо. Ну, водії з розумінням відносяться, об'їжджають, ніхто не сигналить, ніхто не скандалить. Жителька будинку поруч Лариса Гордієва так говорить з приводу ремонту дороги. Їх треба ремонтувати. Бажано, щоб ще ремонтували наші прибудинкові території. Це добре, бо інфраструктуру роблять, бо я як велосипедист немає ні з'їздів, тобто велосипед ще як з вантажем, бах, з того бордюра. Тобто і мами з візочками. Це круто, що йде розвиток міста. Я не маю нічого проти, навпаки. Так, деякий дискомфорт, можливо, там водіям. Вони весь час десь поспішають, а тут їм зараз затори. Ширина ділянки, що асфальтують, 6 метрів, довжина 300. Ремонтують дорогу на зекономлені кошти, пояснює заступник Хмельницького міського голови, директор департаменту інфраструктури міськради Василь Новачок. У нас більше залишилось коштів для такого більш ґрунтовного, якісного ремонту. Відтак, в межах тих коштів, які передбачені для поточного ремонту КПБРЕДу, виконується ремонт вулиці Кам'янецької, діляночки практично від вулиці Героїв Майдану до вулиці Гагаріна. Такий же ремонт виконуватимуть ще на трьох вулицях Хмельницького, додає Василь Новачок. На вулиці Вінницькій, на діляночці від вулиці Кошарського до вулиці Трудової, так само діляночка підйому, яка найбільше знесена. Вартість цього ремонту поки що ми не бачимо, будемо бачити після того, як підрядник принесе проекти, але це десь в межах 1 мільйона гривень, що один, що інший. За сприятливої погоди, каже Василь Новачок, цими вихідними планують закінчити ремонт на вулиці Пілоцькій. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.